Скажіть, будь ласка, де ви зараз є і яка ситуація? На Запорізькому напрямку перебувають бійці Легіону Свободи. Ситуація вкрай напружена і складна. Ворог пре під прикриттям авіації, артилерії і їхня штурмова піхота, і не тільки штурмова, намагає тисне на нас, продавлює, видавлює, намагається продавити, видавити з займаних позицій. Артилерійські дуелі постійно, і росіяни просто тупо завалюють артою, і їхня авіація постійно бомбить позиції сил оборони, намагається полювати за технікою. На загал ситуація вкрай напружена і складна. Ворог реально поставив собі за мету відвоювати всі ті ділянки і позиції, які вони втратили під час наступальної операції українських сил в другій половині 23-го року. Чи є розуміння, що робити, якщо доведеться, наприклад, залишити то саме Роботино? Чи є якісь підготовлені позиції, чи буде так, як з Авдіївкою зараз з'ясувалося, що за стільки років нормальних ліній оборони не було підготовлено для того, щоб відійти на нормальні позиції? Стосовно захисних споруд і позицій, ви ж бачите, що відбуваються відповідні роботи на території Запорізької області. Звісно, в неідеальному темпі, ми маємо розуміти, що є певні ті чи інші обставини і об'єктивні, які на це впливають. Там, де стоять наші хлопці, вони окопуються і риють собі всі ці захисні фортифікації, але знову ж таки ми маємо розуміти, що росіяни теж то все контролюють, їхні безпілотники, як ті комарі, висять над головою наших хлопців, і відповідно по окопам вони по піхоті працюють безпілотниками, опорники накривають градами, підганяють сонцепіки неодноразово, якби все одно, складно навіть. І плюс до того ж ми маємо розуміти, що Запорізька область – це переважно степ. І часто-густо доводиться захисні фортифікації рити посеред голого поля. Чого зараз найбільше бракує зараз для того, щоб ефективно стримувати наступ росіян на Запорізькому напрямку, на вашу думку? Боєкомплекту, підтримки авіації, і насамперед артилерії. Да, у них росіян безліміт в артилерії, вони просто цим активно користуються. По безпілотниках паритет певний є, за рахунок якості вдається активно наносити ураження росіянам. Хоча, знову ж таки, росіяни зараз скакнули вперед в плані радіоелектронної боротьби, плюс у них стоять зенітно-ракетні підрозділи тут. Вони теж вже дають відпор нашим безпілотникам, але тим не менше, поки що є паритет і певна заділ в цьому для стримування ворога.